Праздничний день П'ятдесятниці, коли церква православна канонічна празднує цього день рождення, день, котрий на перву общину дітей Божиїх, християн, апостолів, зійшов Дух Святий в віді огненних язиків, то вони отримали великий дар священства, дар проповідувати Слово Божє, але вже в смілості. Якщо раніше, як написано в Євангелії, Ісус явився до учеників своїх, котрі позакривали двері на замки із-за страха ради іудейського, бо іудеї переслідували християн, то після П'ятдесятниці змінилася нова формація, нове состояння душі. Тепер уже апостоли не боялися нікого, ні судів, ні переслідувань, ні тюрем. Вони розуміли, що Бог создав церкву на П'ятдесятницю, закликав усі народи до спасіння, зато їм і дав різні язики. Інтересно, що в сьогоднішній день церква співає інтересний кондак. Кондак сьому праздникові, в котрому звучить такі слова: «Господи, колись у Вавилоні Ти зайшов, видя, як люди будують Вавилонську башню, а ідея була в них дотягнути до неба, а це явно була безумна ідея. Господь зайшов і змішав язики будівничим, і вони не розумілися, і будівництво зупинилося». Літописець сообщає, що там було 72 язики. Був один, а потім стало 72. І один із них – слав'яно-руський язик, котрий пішов у Європу, зафіксований був як слав'яно-руський язик. Іменно теперішня Австрія, це була Римська імперія, Норика пізніше. Так от в районі Норики норці були слав'яни-руси. Так що нині знаємо, як границі наших русинов від Австрії, Восточної Австрії, до Карпат. І нині польські лемки і аж до Сербії. І вся Мадярщина – то була наша земля до приходу сюди мадярських племен. Так що саме головне, тоді Дух Святий змішав язики. Но що произошло на П'ятдесятницю? Нині Дух Святий соєдинив усі народи, щоб мати один язик євангельський і одне ім'я християнське. Таку історію євангельську почули наші предки у апостольські времена, потім від Кирила і Мефодія, а потім через наших єпископів і на Закарпаттю, і то часть Великої Карпатської Руси, завжди було православ'я від Кирила і Мефодія і ніколи не мінялося. Треба пам'ятати правило: жителі Закарпаття православні, носителі православ'я. Не новгородського, не московського, не волинського, а слав'яно-руського від Кирила і Мефодія. Бо ми були християни православні до того часу, як появилося на карті місто Київ, Молодшоє чи Ужгород. І коли ми вже читали і писали, були православні, там були дві хижі під солому. Боже, в день 50-й, ми ще раз напоминаємо, П'ятдесятниця прийшла не з Турції, а з Єрусалима через Кирила і Мефодія
через Європу. А тому ми ніколи не будемо забувати, откуда принесли нам православ'я. І ще одну точку мусимо пам'ятати добре. Майже 600 тисяч русинов із Карпатської Руси пішли в Америку, а там їх чекала п'ятдесятниця. Яка? Вони були формально рахувалися уніятами вдома. Вони були православні по духу. Но формально держава австро-мадярсько-диктаторсько-католицька нікому не дозволяла інакше думати. Но коли вони пішли в Америку, а там свобода, майже 500 000 русинов стали православними. Так що то була п'ятдесятниця американська, оттуда се вернули наші русини домів і почали напоминати, наша віра православна, почали класти крести православні. Мій дідо Юрій, Георгій вернувся з Америки, нараз поклав православний крест перед храмом старим. Тот храм, який мої предки будували, він потім став і православним. Но пізніше його забрали знову уніяти, а наші люди в селі зробили ще одну церкву, все одно православну. П'ятдесятниця – то не простий праздник. І за те, що ми діти Божі, ми в церкві Христовій молимося і за воїнів, за переселених, і за ворогів, а в вічності просимо, Боже, нагороди нас із земної п'ятдесятниці перейти у вічність п'ятдесятницю, у Царство Божоє. Амінь.